Вітаю вас, Міліта Баріста або Нівона 7, 8, 9 серії, сучасна, з таким заварним блоком, або Міліта Варіанс. Або навіть Мілі, і все одно і те саме. Тобто ваша машинка готує постійно, готує гарно, але час від часу треба робити того заварничка. Давайте подивимося. Це заварник в гарному стані. Ця машина там щось з невеликим непрацюванням, і за цим заварником доглядали. І при тому раз на рік обов'язково його треба розбирати, робити йому ТО. Тобто мити. І, в принципі, краще ставити нові ущільнення. Тобто, сьогоднішнє відео якраз буде про це. Тож, давайте перейдемо до нашого заварничка. Маємо машину, з якого цей заварничок. Давайте ми її приберемо, бо сьогоднішнє відео більш про цей заварний блок. Так, нам буде потрібно якесь місце, краще такий піддончик. Отакий мій набір. Що тут у нас? Давайте. Це ставиться в циліндр. Зараз покажу, як здобути стару манжету. Два ущільнення однакових на носик води, тобто сюди і сюди. Теж покажу, як його зняти. Одне ущільнення в верхній, воно насправді знаходиться там, ну це я покажу додатково. І одне ущільнення на оцей вихідний носик кави. Тож давайте, зараз все більш наглядно, почнемо. До речі, манжета на верхній поршень може бути прозора, може бути чорна, але то на ваш смак. В мене є гарної якості і то не дивуйтесь, може бути і так, але повинно бути німецьке. То, що виробляє Китай, а тим більше Україна, це печаль. Поїхали, заварничок. Нам треба зірочка Т10 і зірочка Т15 викрутки. Це зірочка Т10, викрутили, зняли ручку. Як знімається ручка, натиснули на цей циліндрик, подали його сюди, після чого ви можете провернути ручку трохи далі, ніж вона зупинилась в цьому положенні. Провернули далі, зняли її. Так, тепер саморізики по колу бокової панельки. Їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 з цього боку і 2 з цього. Оп. Викручуємо. Для викручення знімаємо половинку, тягнучи на себе, і допомагаємо собі здобути всі гвинтички. Також рекомендую знімати і направляючу на цій половинці. От 3 саморіза, теж знімайте, і краще мити все. Ви ж ТО заварника робите для себе, а не для когось. Сервіс вам 100% так паритись не буде, але ви робите для себе. Робіть гарно. Більше це не часто. Зняли. Так, тепер нашу половинку можемо ставити в нашу ємність вже. Гвинтички обережно збираємо, складуємо в судочок. Так, знімаємо оцю частинку, теж її відкладаємо. Її можна мити в мильній воді просто, їй хімія не треба. То саме відноситься до цієї частинки, вона хімії боїться. Тобто, якщо ви кипятком обдасте оцю частинку, її коробить, вона втрачає колір. Так, якщо у вас версія з такою лопаточкою, тоді натискаєте великим пальцем вниз і тягнете на себе, бо тут є отакий виступ. Часто заварники без цієї лопаточки, то на ваш смак. Треба вона чи не треба. Вона трохи покращує цілісність таблетки, коли таблетка падає в смітник. Але не кардинально. Так, додатковий бонус, скажімо так. То не партесь, якщо у вас не було. Так, бачили тільки що, як я зняв тризуб, вставляєте сюди викрутку, натискаєте, просто дістаєте його. Кривошип пальцями вивести одну сторінку, потім вивести другу і викинути, зняти сухарики. Так, тепер поршень просто витискаєте наперед. І викручуєте саморізик, який тримає носик вхідний заварного блоку. Тягнете на себе, знімаєте ущільнення. Ми їх будемо міняти, тому просто зняли, щоб краще вимити носика. Так, є. Поклали в наш судочок для мийки. Розвели пружину в обидва боки, зняли. Так, тепер як здобути манжету в циліндрі.
Дивіться, треба бути дуже обережним. Чому? Якщо ви перестараєтесь і вирвете оцю пластикову втулку, яка підпаяна на заводі, вона, коли пластик гарячий весь і циліндри цієї втулки, вони стикуються і там фіксуються. Якщо ви її зараз вирвете, то у вас варіант тільки підпаювати її трошки чимось, але майте на увазі. Тобто краще цього не робити. І як ми здобуваємо манжетку, тобто тиснемо на саму манжету, намагаючись не торкатись цього кільця. Я викруткою просто знищую ту манжету, нам її все одно міняти. Отак натиснули і видавили вниз. Чим менше ви будете доторкатись до цього кільця пластикового, тим краще, тим довше він вас, це кільце проживе. Тобто можна чимось проштовхнути, але обережно, максимально. Це, здобув. Це, тепер в мийку це все. Так, дивіться, тут є така перемичка на верхньому поршні. Якщо вона у вас має деякий знос, я б рекомендував міняти, теж є в мене на сайті, в тому ж розділі, де заварний блок знаходиться. Ця машина пройшла, я не знаю, по-моєму, 1004 порції, і, в принципі, я б рекомендував би міняти цю частинку, то на ваш смак. Є таке. Так, оця річ, язичок, просто тягнете на себе і знімаєте. Буває, виходить туго, але, що можу сказати, старайтеся. Треба її здобути в будь-якому випадку. Так, викручуємо оці два саморізика. Знімаємо оцю резиночку. Нагадаю, якщо ви будете робити ТО кожен рік, ці резинки можна не міняти раз, допустимо, на 3 роки. І по стану, дивіться, звісно. Так, тепер виводите цю частинку верхню і просто трубочку тягнете вниз, якщо у вас половинка, звісно, внизу. Так, половинку тепер в нашу ємність для миття. Так, викручуємо тримач керма клапана, він на 2 саморізиках. Так, І про що я? З набору резиночка третя, яка схожа, допустимо, на оці 2 резинки, які на носик, але вона трохи відмінна кольором. Вона одягається сюди. Тобто, якщо ви дістали, не побачили тут ніякої резинки, дивіться внутрі вашого поршня. Вона в мене лишилась там. Так, її здобуваєте обережненько. Теж відкладаєте в сторону. Так, тепер це все в мийку. Лишається у нас тільки оця резиночка на верхньому поршні. Якщо машинка пройшла вже по часу користування 3 роки, то міняйте. Якщо ця резина з часом або силікон починає дубіти, то царапає вам циліндр. І це дуже погано. Це максимально невірне рішення. Краще міняти цю резиночку. Бо поцарапаний циліндр – це заміна заварного блоку. Все, тепер робимо розчин в кип'яточку для нашого заварника і вимиваємо його від залишків старих кавових масел, допомагаючи собі щіточкою. Розчин робимо або 2-3 таблетки для видалення кавових масел для кавомашини автоматичних промивок, або порошок, якщо ви професійно цим займаєтесь, є у вас банка з хімією. Так, можна грам 30-40 порошку насипати для очищення заварника. Це якраз, можливо, навіть краще було б. Після миття збираємо в обратному порядку. Ніяких там див, запитань бути не повинно. Якщо що, звісно, пишіть в коментах. І на каналі в мене є відео, як зібрати заварний блок. Тобто, якщо у вас виникне там якісь незрозумілі запитання, можна подивитися ще то відео. Тож так, дякую за увагу. Ремкомплекти є в мене наявності. Сайт cplanet.com.ua, планета кава Івано-Франківськ. Можна обирати і дарувати вашим заварникам додаткове життя і смаку каві з вашої кавомашинки. Дякую, до побачення.